Будь ласка, починаємо вже наш урок. Починаємо вже наш урок. Зараз у нас математика. Будь ласка, швиденько готуємо математику. Ми продовжуємо працювати над нумерацією багатоцифрових чисел. Зараз ми працюємо з вами з п'ятицифровим числом. І камери, будь ласка, Вова, Злата, Маккалер, Радіон, будь ласка, Кароліна, Максим, Косигін, всі вмикають камери. І ми будемо з вами працювати далі над цією тематикою, але темою сьогоднішнього уроку буде утворення, будь ласка, так, зараз хвилиночку, утворення і запис розкладання на розрядні доданки п'ятицифрових чисел і розв'язування задач. Отже, сьогодні в нас така з вами тема, будь ласка, нашого уроку, тому не гаємо часу, починаємо, як завжди, із не з колінами піднятими, а рівненько за столом, щоб нам нічого не заважало. Будь ласка, на парті перевіряємо зошит, підручник, пенал. В пеналі олівчик, лінійка, затирачка, додаткова ручка. І, будь ласка, все, уже починаємо працювати. І, як завжди, починаємо із усного рахуночку. Швиденько, 20 помножити на 15. Єгор. 20 помножити на 15. 300. 2, 3. 300. Дякую, 300. Так, давайте трішечки швидше. 15 помножити на 7. Давид Коршаков. Це буде 105. 105, молодець. Так, будь ласка, далі наступний вираз. 105 помножити на 6. Саша Штамбур. 105 помножити на 6 буде 130. Саша, скільки буде 105 помножити на 6? 5 помножити на 6 буде 30. А 100 помножити на 6? 130. 100 помножити на 6? 600. 600. 600. 600 плюс 30 буде 630. 630. Молодець. Будь ласка, Злата Свисту, наступний вираз. 20 помножити на 21. 20 помножити на 20. Ой, на 2. Це буде 40. Ні. Злата, 20 помножити на 20. Ти правильно сказала. Це буде 400. І 20 помножити на 1. 20. 420. 420. Так, будь ласка. Наступний вираз. Прошу вибачення. Коментує Максим Зарецький. Алло? 250 відсотків 120 дорівнює 230. 230 буде. Так, буде в нас не 230, а 100, а чого 100? 230, правильно, тут помилка в мене. Так, добре, швиденько, останній вираз, майже останній, так, з коментуванням, Злата Бабич, 652 плюс 125. 5 плюс 2 буде 7, 2 плюс 5 буде 7, і 6 плюс 1 буде 7, буде 777. Так, добре, будь ласка, записуємо. Сьогодні в нас на календарі 7 листопада. Будь ласка, класна робота, класна робота. І прописуємо рядочок числа 125. Це
125. Сьогодні на уроці ми працюємо з вами зі сторіночкою нашого підручника 7071. Тому, будь ласка, давайте відкриємо наші підручнички і, будь ласка, почнемо працювати. Перше завданнячко, усне, поки що ручки наші поклали, прочитай числа в таблиці. Пригадуємо, наші числа поділяються, ми з вами вивчили п'ятициферкові числа. Отже, в нас є розряд одиниць, розряд десятків, розряд сотень, розряд одиниць тисяч і розряд десятків тисяч. Будь ласка, перше число, яке у нас тут, будь ласка, записане? Його? 10 тисяч. Друге, будь ласка, Давид Тімченко, прочитай число. 7 тисяч. Давид Тімченко, друге. 27 тисяч. Матвій, будь ласка, третє. 27 тисяч 400. 27 тисяч 300. Будь ласка, наступне число, Максим Косигін. 57 тисяч. Максим, наступне число. Подивись, будь ласка, уважно. Ой. 27 тисяч 450. І Саша Штамбур, останнє число, яке в нас записано? 507 тисяч 500. Немає 507 тисяч. Правильно, будь ласка, прочитай. 57 тисяч 51. 57 тисяч 51. Правильно. Будь ласка, прочитайте числа. Льоша Ткачов, прочитай мені числа, які тут записані. 50 тисяч 500. 50 тисяч 500. Наступне яке число? 273 тисячі. Далі, наступне яке число у нас, Льоша? 73 тисячі 273. Наступне яке число? 80 тисяч 5. 80 тисяч 5. Добре, записали, будь ласка, завданнячко. Завдання, будь ласка, номер 405. Завдання 405, нам потрібно записати, будь ласка, числа. Записуємо 25 тисяч і 800 одиниць. Злата Бабич, яке це число ми записуємо? 25 тисяч 800. Через кому, будь ласка, Кароліна, рівненько сядь, не треба так нахилятися. Кароліна, 70 тисяч і 35 одиниць, яке це число? 70 тисяч 35. Так, будь ласка, Денис Сидоренко, 90 тисяч і 999 одиниць. Яке це число? 90 тисяч 999. Написали 90 тисяч 999. Через кому треба було записати три числа. Поки дописують, скажіть мені, будь ласка, скільки десятків в числі 25 800? 2580 десятків. Скільки сотень? 258. Скільки десятків? 25. Правильно. Скільки в числі 70 тисяч 35 десятків? 7 тисяч 3. Скільки сотень? 700 сотень. І скільки тисяч? 70. Давид Коршаков, будь ласка, в числі 90 тисяч 999 скільки буде десятків? Скільки десятків?
Зі скількох десятків, можна я? Зі скількох десятків складається число 90999? Скільки разів ми рахуємо десятками до 90999? 900 900. Злата Бабич. 9999. Ні. 9099. 9099. Скільки сотнями рахуємо? 909. І скільки тисячами рахуємо? 90. Добре, будь ласка. Пробуємо далі, записуємо завданнячко 406. Нам потрібно числа розкласти на розрядні доданки, на суму розрядних доданків. Будь ласка, перше число коментує Злата Свистун. 20 000 плюс... Прочитай повністю спочатку число. 25 756. Дорівнює. Дорівнює 20 000 плюс 5 000 плюс 700 і плюс 50 і плюс 6. Так, будь ласка, записуємо. Наступне, будь ласка, Діма Березуцький. 83 400. 80 000 додати 3 000 додати 400. Додати 400. Кароліна, будь ласка, наступне число. 8 000. Ні, не 8 000. Прочитай. Прочитай мені повністю, Кароліна, число. І звук включи, будь ласка. 83 040. Будь ласка, розклади на розряді. 80 000, 3 000, 40 000. 40. 80 до 1000 додати 3000 і додати 40. Немає одиниці, немає сотень. І, будь ласка, останнє число коментує, будь ласка, давай, Матвій. 10 510. 10 000 плюс 500 плюс 10. 10 000 плюс 500 плюс 10. Немає одиниць тисяч і немає одиниць. Це... Це. Угу. Допустимо. Вова, Приходько, камера. Злата Машталер, камера, Радіон, камера. Ну, я не зрозуміла. Що не зрозуміло з моїх прохань було? Це. Ну, ті, хто сидять на уроці, нічого не роблять, бачите, вам така буде потім відповідна оцінка або рівень. Так, будь ласка, отже, рокуємо з вами далі. Що? В мене не працює камера. Все, я зрозуміла, добре. Добре, будь ласка, наступне завданнячко 406 залишається. Нам потрібно зараз з вами через кому записати кожну суму як одне число. Дивимося, 50 тисяч, додати 6 тисяч, додати 700, додати 20, додати 5. Денис Сидоренко, яке це число? А записувати все це? Єгор, ти мене чув, що я сказала, що це завдання відноситься до 406-го. Під низом ми записуємо з вами через кому тільки число. Яке, Денис Сидоренко, тут число виходить? 56 725. Записали 56 700. Оце все переписувати не треба, тільки вже утворене число. Максим Косигін, 80 тисяч додати 300 і додати 3. Яке число утворюється? 80 тисяч 303. Молодець.
90 тисяч 5 і 4 40 тисяч 40. Наступне швиденько. 90 тисяч 5 і 40 тисяч 40. І 40 тисяч 40. Запишіть, будь ласка. Так. Так. Гора, ваша тренування? Будь ласка, дивимося наступне завданнячко. Знову завданнячко номер 406, але це завдання усно. Зараз подивіться, будь ласка, розв'яжіть рівняння усно. Подумайте, яке тут сховане число, як знайти невідоме число. У нас є з вами 50... Плюс 700, 700. Тобто у нас невідомо сотні. Скільки ікс буде дорівнювати? 700. 700, правильно, тут... 300. 300. 300. Тут? 0. 50. 50. 50. 50. А там 40. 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 Отже, яке тут невідоме число? 50. І тут? 40. 40, правильно, нічого важкого в нас немає. Нічого важкого в нас немає. Добре, давайте зараз запишемо вирази 407 і обчислимо усно, кажу усно, і обчислимо наші вирази. Можна. Будь ласка, перший вираз коментування. Будь ласка, перший вираз з коментуванням. Діма Березуцький. 28 тисяч відняти 20. 28 тисяч відняти 20, це буде 8 тисяч. Це буде дорівнювати 8 тисяч. А книжка. Далі, 8 тисяч. Будь ласка, помножити на 4. 24. Що 24? 32. Що Максим 32? Поясни мені. Ну, 8 на 4 32. А у нас 32 тисячі. Це буде 32 тисячі. Так, будь ласка. Наступний, Рінат, швиденько, 36 тисяч поділити на 3. 36 тисяч поділити на 3. Швиденько. Отут число, класна робота, пиши вирази одразу і переписуй. Рінат, 36 поділити, тисяч поділити на 3. Сьоме. Рінат. Так, зависли, опять починається. А до батьків я тебе гукну. Це недавно такого знайшлося? Так. Да. Вирази 407. 407. Переписуй швиденько. Так. Що трапилося? Чому мені інтернет взагалі не подобається? Вибиває і все. Так, поки дописав, поки вмикається інтернет, пиши завдання, завдання 406, що на суму розрядних доданків треба розкласти. Що на кормовку? Що на кормовку? Угу. Thank you.
Хорошо. То есть это 106, да? Угу. Это мы что-то... Угу. То, что это вообще не этот. Смотрите, видите? Не вижу. Карты. Сейчас я... Понятно, взял, достал. Ой. Так, все, будь ласка, розмови припиняємо. Отже, продовжуємо з вами далі. Останній вираз, я впевнена, що ви вже його розв'язали. 36 тисяч поділити на 3. Скільки в нас? 12 тисяч. 12. Це буде 12 тисяч. Добре, будь ласка. Молодних школярів придбали всього 200 квитків. 74 квитки у ляльковий театр, шосту частину решти у цирк, а всі інші у кінотеатр. Скільки придбали квитків у кінотеатр? Скільки придбали квитків у кінотеатр? Отже, для молодших школярів придбали 200 квитків у театр, шосту частину решти у цирк, а всі інші у кінотеатр. Скільки придбали квитків у кінотеатр? Скажіть мені, будь ласка, знаючи ці дані, ми можемо одразу сказати, на скільки дій буде ця задача? На три. Що спочатку, будь ласка, що відомо в цій... На три дії. Що відомо в цій задачі? Скільки всього квитків придбали? На три дії. З цих 274 на шоста частина на цирк і решта у кінотеатр. Нам відомо, це скільки у нас квитків буде у цирк? Ні. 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 А нам відомо, скільки у кінотеатр? Ні. Ні. А подивіться, 4 у ляльковий театр. Одну шосту або шосту частину решти. Нам відомо, скільки це решта? Ні. А як нам знайти цю? 200 підняти 74. Тобто, щоб знайти решту, нам потрібно з вами знайти, скільки квитків залишилося після того, як ми зрозуміли, що 74 квитки – це ляльковий театр. Отже, Єгор правильно сказав, нам перша дія потрібна знайти, скільки це решта квитків. 200 відняти 74. Скільки це буде? Матвій Дорошенко, скажи мені, будь ласка, чим ти зараз займаєшся на уроці? 200 відняти 74. Скільки це буде? 126. Це буде 126 квитків. Це решта. Решта після того, як... Після лялькового театру. Тобто, решта це 126. Тепер скажіть мені, будь ласка, ми можемо знайти шосту частину решти?
126 поділити на 6. 126, правильно, Андрюша, ми можемо знайти решту, так? Скільки це буде у цих білетів? Одна шоста частина. Це 126 поділити на 6. Скільки це буде? 126 поділити на 6? 21. Це буде, Андрюша, молодець. 21 квиток це у нас купили у цирк. Тобто, так, придбали в цирк. Шоста частина від 126 це у нас буде 21. Так, тепер скажіть, будь ласка, знаючи дані, ми можемо сказати, скільки квитків придбали в кінотеатр? Я, так? А я кажу, що ще ні. 120. Дивіться, у нас є з вами квитки в ляльковий театр. У нас є квитки у цирк 21. Сказано, всі інші квитки у кінотеатр. А які це всі інші? Як це знайти всі інші? 126 додати 21. А що таке Максим 126? Решта після лялькового театру. Решта після лялькового театру. Ми знайшли з цієї решти, скільки у нас буде квитків у цирк. 74 додати 21. Треба знайти, скільки разом квитків купили і в ляльковий театр, і у цирк. Тобто 74, можна це записати одним виразом. Так, спочатку ми знаходимо суму чисел лялькового театру і цирку, і потім від загальної кількості знаходимо, скільки ж квитків залишилося. І ото й залишок буде квитки, будуть і квитки у наш кінотеатр. Отже, 74, давайте запишемо ось так виразом, щоб не розписувати на 4 дії. Отже, 200 відняти суму чисел 74 і 21. Скільки буде сума чисел 74 і 21? 95. 200 відняти 95. 105. Це буде 105 квитків. Отже, подивіться, якщо ми додамо зараз з вами квитки 74, 21 і 105, то в нас буде сума 200. Тобто 200 квитків розподілили таким чином. Так, 74 – це ляльковий театр, 21 – цирк і 105 квитків – це у нас кінотеатр. Тобто у кінотеатр придбали 105 квитків. Все. Угу. Так, будь ласка, записали? Так. Ні. Давайте трішечки швидше. Поки дописують, ми дивимося на задачу номер 409. Будь ласка, Максим Зарецький, читаємо умови задачі 409. Все. В двох атракціонах на двох однакових каруселях за 5 разів можуть покататися 200 дітей. Скільки дітей може покататися на одній каруселі одночасно? Отже, будь ласка, на двох каруселях за 5 разів катається 200 дітей. Нам потрібно знайти, скільки на одній каруселі катається за один раз дітей. Будь ласка, записуємо задача 409 і переписуємо короткий запис, будь ласка. Записали короткий запис. 200 поділити на 5. 200 помножити на 5 переводи. Так, будь ласка, ми поки що не обговорюємо це, але подивіться, сказано, на двох каруселях за 5 разів можуть покататися 200 дітей. Мати, ніяк тут не буде дією множення, тому що дві каруселі, 5 разів, 200 дітей. Нам потрібно знайти, скільки дітей може покататися на одній каруселі за один раз. Будь ласка.
200 поділити на 5. Що це ми знайдемо? Скільки? Ми знайдемо, скільки за... Скільки буде на одній каруселі за один... Тобто, скільки за один раз на двох каруселях може покататися дітей? Тобто, це на двох каруселях може покататися за один раз 40 дітей. На двох каруселях за один раз катається 40 дітей. А скільки ж буде кататися на одній каруселі? Яка дія? Якщо 40 на двох, на двох 40, знайдемо, 40 поділити на 2 дорівнює 20. За один раз, за один раз на одній каруселі. Задача легенька, 20. Так, 20 дітей можуть покататися. Нічого важкого в цій задачі немає. Спочатку ми шукаємо, скільки на двох каруселях за один раз катається дітей, а потім, коли ми знайшли, скільки на двох каруселях, ми знаходимо, скільки на одній. Це 20 дітей можуть покататися на одній каруселі за один раз. Це... Ні. Все. Тітка, у яйку. Є. Так, будь ласка, ну і давайте трішечки відпочинемо, налаштуємося на роботку. Давайте. Зараз завданнячко буде з ручками. Тут потрібно дуже-дуже уважно його дивитися і виконувати. Інструкція. Ваша задача – повторяти жести, які будуть з'являтися на нашому екранчику. Права рука. Спочатку права ручка. А, так не можу робити. Молодці. Я могу. Берись. Я не можу так робити. Так, а тепер дві ручки. А, ліва, права, ліва. А, тут треба швидко дивитися. А. Яна Сергеевна, смотрите. Бачу, що... Так, ну, класно. Сподобалася така вправка? Так, якби вона не зависла, то було б ще краще. Так, ну що, трішки наші ручки відпочили, так? Тому давайте крокуємо з вами працювати, виконувати завданнячка наші далі. Так, будь ласка. Отже, подивилися на завданнячко номер 410. За малюнком і записом склади та розв'яжи задачу. Записали, будь ласка, задача 410. Перед нами є малюнок і перед нами є короткий запис. Нам потрібно скласти задачу за малюнком та за коротким записом і розв'язати її. Давайте спочатку запишемо з вами коротенький запис. Ми бачимо, що у нас ОА сторона дорівнює стороні АЕ. Якщо вони дорівнюють, то значить вони які? Одинакові рівні. Бачимо, ОЕ дорівнює 18 см. Периметр цього трикутника ОАЕ 72 см. Нам потрібно знайти сторону ОА. Будь ласка. Отже, що ми, ну, вже ми майже складали, склали з вами задачу, що перед нами є з вами трикутник ОАР. Сторони трикутника ОА і АЕ, вони між собою рівні. Сторона трикутника ОЕ 18 см. Периметр всього трикутника 72 см. Яка буде сторона, яка буде довжина
сторони ОА. Якщо у нас вони рівні, то нам потрібно знати хоча б одну сторону. Будь ласка. 72 поділити на... Да, 72 поділити на 3. Чого на 3? Дивіться, у нас є, правильно, у нас є, ні, якщо на 3, ні, Андрюша, дивися, у нас відомо, от що показує ось оцей, оце визначення, ОА дорівнює АЕ, це означає, що відрізок ОА і АЕ, вони між собою які? Рівні, тобто одинакові, а от довжина відрізка ОЕ дорівнює 18. 72 поділиться на 18. Це ми знайдемо периметр ЕАЕ. Ні. Ні, периметр вже ні. Периметр 72 сантиметра. 17. Сказано, що одна сторона із цього... Скільки сторін у трикутника? Три. Три сторони. Дві сторони. Назвіть мені сторони, які в цього трикутника рівні, тобто одинакові за довжиною. АО, АЕ. АО або ОА і АЕ. Тобто ці відрізки у нас рівні, вони одинакові, вони мають одинакову довжину. Відрізок ОЕ довжиною 18 сантиметрів. Тобто нам потрібно з вами знайти сторону ОА. Коли ми знайдемо сторону ОА, то буде і відома сторона АЕ, так як вони одинакові. Як же ми будемо шукати за периметром та за однією стороною? 72 мінус 18. Що це ми знайдемо? І треба що? 72 відняти 18. І що зробити? 72 відняти 18. Ну що це ми знайдемо? Якщо... От Андрюша пропонує 72 відняти 18. Ми знайдемо довжини сторін. Правильно. Ми знайдемо довжини сторін ОА і АЄ. Тобто, правильно, 72 відняти 18. Правильно, молодець, Андрій. Перша дія, ми знаходимо довжини, тобто, точніше, суму сторін АО і АЕ. Це сума двох сторін. Я собі не казав цю дію. Максимці, треба голосніше говорити, молодець. Будь ласка, далі ми знайдемо з вами, це сума, ми знаємо, чому периметр, так? Тому що периметр – це сума всіх сторін. Так як у нас дві сторони невідомо, а одна сторона відома, то ми від периметра повинні спочатку відняти відому сторону, так, і знайти суму тих двох сторін. А як знайти тепер одну сторону? Тобто, якщо сума двох сторін ОА і АЕ 54 сантиметра, то, почекай, Андрюша, як ми знайдемо, я хочу, щоб хтось інший мені сказав, то як ми знайдемо ось оцю сторону? Якщо сума їхня 54, то яка ж буде одна довжина? Ну, бач, а в ответ тишина. Ні, тиша, почекай, Андрій, я хочу, щоб всі зрозуміли. Скажіть, будь ласка, що таке 54? Це сума довжини двох сторін. Яких сторін? Трикутника. Ну яких сторін трикутника? Яких? ОЕ. ОЕ 18 сантиметрів. Ой, ОА. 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 Сума довжини ОА 54 сантиметри? 54. Я не зараз не прошу говорити мені 54 поділити. Я у вас запитую, що таке 54? Звідки воно взялося? Що це таке 54? Це АО. 54 це сума довжин двох сторін. Я запитую, яких саме двох сторін? Скажіть мені, будь ласка. АО і АЕ. Отже, це сума 54 відрізка сторін ОА і ОЕ. Ой, ОА і АЕ, правильно? Це сума. Скільки у нас сторін тут? Дві. Одна сторона 18 у нас відома. А які ж будуть дві інші, якщо їхня сума 54, а вони між собою рівні? Як нам знайти ось ці дві сторони, які довжиною будуть? Що треба зробити? Поділити. У кого шумно? 54 поділити на 2. Дякую, Давид Коршаков. І ще один учень, який мене повноцінно слухає. Треба 54
поділити на 2. На 2, тому що сума двох сторін ОА перша сторона, АЕ друга сторона. Вони між собою, ми ж сказали, рівні, одинакові. Значить, і довжини в них будуть які? Одинакові. По 27 сантиметрів. Не слухаєте взагалі, взагалі не думаєте, не думаєте. Тобто довжина сторони однієї 27 сантиметрів, значить і другої 27, третьої 18. Разом це в сумі буде 72 сантиметра. Отже, подивіться, в цій задачі нас була відома одна сторона і периметр. Отже, за допомогою однієї сторони ми знаходимо суму двох інших сторін. Потім дією ділення ми знаходимо, яка довжина однієї сторони. Тому що це дві сторони одинакові, рівні між собою. Якщо одна сторона 27, то і друга буде також 27. 7. Добре, будь ласка, крокуємо далі, записуємо, будь ласка, вирази 412 з коментуванням. Будь ласка, вирази з коментуванням, розв'язуємо, записуємо в рядочок, під низом записуємо в стовпчик. Отже, перший вираз 936 можна одразу записати в стовпчик, поділити на 72. Коментує, будь ласка, розв'язання цього виразу Давид Тімченко. 936 поділити на 72. Так, перше неповне ділене, Давид, яке у нас? 93. Скільки разів число 72 поміщається в числі 93? 72. Скільки? Один. Давид Тимченко, скільки разів число 72 поміщається в числі 93? Один. Один раз. Отже, в частку 1 93 відняти 72. Скільки? Це буде 21 і зносимо 6. 216. Поділити на 72. 216 поділити на 72 – це 3. 3. Правильно, в частку 3, 3 на 72, це буде 216, це буде 0. Так, наступний вираз записуємо в рядочок, а під низом розв'язуємо в стовпчик. Можна я. 876, відняти 338 і відняти 292. Отже, будь ласка, 876, відняти 338. Будь ласка, давай, Максим Зарецький. 8 відняти 3. Ой, 6 відняти 8 ми не можемо. Беремо від сімерочки 1. 16 відняти 8 це буде 8. 7 відняти... Тут у нас вже не 7, а 6. 6 відняти 3 це буде 3. 8 відняти 3 це буде 5. Буде 538. Так, 538. Другий, будь ласка, вираз. 538, будь ласка, Льоша Ткачов, відняти 292. 538 відняти 292. 8 відняти 2. 8 відняти 2 – 6. 3 відняти 9. 5 ми не можемо. Ну, забираємо десяточку. І утворюється 13. І 13 відняти 9. 3 в 4, і раз п'ятирочка – це у нас не 4, а 2, і віднімаємо 4, дорівнює 249.
6. Дорівнює, молодець, 246. Записав. Наступний вираз. 876. Підняти різницю чисел 338. Підняти 292. Давайте, не з перший вираз. 338. Підняти 292. 8, 9, 6 буде 8, ой, 6, 3, 9 ми не можемо, значить ми забираємо одиницю від сотні. 13 мінус 9 буде 13 мінус 9, а, буде 4, буде 4. Буде 2. Буде 46. І останній, Максим Косихін, 876, відняти 46. Скільки буде? Зараз. Можна? 6 відняти 6, це буде 0. 7 відняти 4, це буде 3. І 8... 830. Записали. Це буде 830. Я? Так. Всі встигли? Так, так. Відкриваємо наші щоденнички і записуємо, будь ласка, на завтра домашнє завдання. Завтра математика, середа. Нагадайте, яким уроком? Другим? Третім уроком. Сторінка 72, номер 413-414. Я на Сергій. Так. А от, от тут по завданню 413, там всі от це і перше, і друге виконати треба завдання. Так. Добре. І перше, і друге. Так, будь ласка, на годиночку 10:35 округлюю, 15 хвилин на відпочинок. О 10:50 починаємо підключатися на наступний урок. Наступний урок. А це останній буде урок? Чого це останній? У вас сьогодні 4 уроки. Будь ласка, ну, ще буде додаткове трудове навчання. Так, будь ласка, але самостійно офлайн, онлайн. Отже, будь ласка, 10:35, 10:40, 10:50. О 10:50 підключаємося на наступний урок «Українська мова». Я на Сергіна, це єдиний урок, який пройшов практично без сирен. Слава Богу! Все, давайте, до зустрічі!